Смерть під час уроку, трагедія у Дніпрі. Скандал довкола будинку актора. Хто і чому відбирає будівлю у творчого колективу? Штучне дихання для тварин. У Києві проводять тренінги по рятунку чотирилапих. В ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Трьох поранених українських моряків перевели з медчастини «Матроска Тишини» до СІЗО «Лефортово». Інформацію підтвердив адвокат Микола Полозов, який координує роботу команди захисту військовополонених. Наразі доступу до Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороки немає. Слідчі протягом доби пообіцяли підготувати відповідні документи. Але процедура може затягтися через бюрократичну тяганину, зазначив Полозов. Тож адвокати шукатимуть змоги пришвидшити зустріч з підзахисними. Нагадаю, 25 листопада в районі Керченської протоки Росія обстріляла і захопила українські військові кораблі разом з екіпажами. Окупаційні суди в Криму заарештували 24 моряків. Згодом бранців перевезли до Москви. Активніше долучитися до звільнення моряків Україна закликає Червоний Хрест і комісара з прав людини Ради Європи. Українська сторона не має достовірної інформації про стан здоров'я поранених, наголошує віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Від рідних відомо, що у двох моряків досі не видалені осколки в руках. Український омбудсмен Людмила Денісова готова будь-якої миті виїхати до Росії, щоб зустрітися з полоненими. Але слідчі ФСБ не дають на це дозволу. Україна посилює присутність в Азовському морі і безпеку морських портів. Про це заявив сьогодні міністр оборони у Харкові під час візиту на танковий завод. Степан Полторак розповів, що останнім часом Україна поглибила співпрацю з закордонними партнерами. Приміром, цього місяця Полторак відвідав Туреччину та Ізраїль, де велися переговори щодо постачання нового озброєння, оснащення і техніки. Вже цього року армія отримає 20 нових видів зброї. Те, що ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити нашу присутність в Азовському морі, це правда. Те, що ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити безпеку портів наших морських, це теж абсолютна правда. І те, що ми працюємо сьогодні для того, щоб перейти на новий рівень розвитку Збройних сил, перестати ремонтувати старе озброєння і стару техніку, а приступати до виробництва нової, це теж абсолютно правда. Ударні літаки Збройних сил України провели навчання над Азовським морем. У маневрах взяли участь також кораблі військово-морських сил і патрульні судна Державної прикордонної служби. Бойове завдання екіпажів – навести зброю на водні цілі умовного ворога. Українські військові впоралися на відмінно, звітують у Міноборони. Була здійснена перевірка чергових сил авіації щодо авіаційної підтримки дій морського угруповання та винищення авіаційного перекриття. Чергові сили авіації готові до виконання завдань за призначенням. Слава Україні! Пункти пропуску «Каланчак» та «Чаплинка» на адмінмежі з окупованим Кримом відновили роботу. Щоправда, за тимчасовою схемою, бо їхня пропускна спроможність дещо ускладнена, повідомили у Державній прикордонній службі. В суботу рух транспорту на цих пунктах був повністю зупинений в обох напрямках. Причиною став збій у телекомунікаційній мережі Державної фіскальної служби. Масштабна аварія на трасі Київ-Чоп. Зіткнулися одразу 5 машин, легковики та мікроавтобус. Це сталося на відрізку дороги між Ужгородом та Мукачевим. Рух транспорту було заблоковано. Одна з машин вилетіла в кювет, інші – добряче потрощення. На дорозі купи скла. Внаслідок ДТП постраждало 7 людей. У всіх незначні травми. Одна з попередніх причин – яма на дорозі, через котру один із водіїв не впорався з керуванням. У Харкові майже вщент згорів торговельний центр «Міраж». Триповерхова будівля зайнялася близько 4-ї ранку. Вогонь охопив 360 квадратних метрів. Протягом години рятувальникам вдалося локалізувати пожежу. Зараз на місці працює оперативна група ДСНС та Нацполіції. З'ясовують причину займання і встановлюють збитки. Жертв і постраждалих немає.
На Дніпропетровщині на уроці хореографії померла 9-річна дівчинка. Трагедія сталася у центрі дитячої творчості. Його керівництво стверджує, дитина була цілком здорова, танцями займалася вже не перший рік. Що могло статися, дізнавалася Олена Мандалюк. Трагедія сталася ось у цьому класі хореографії в суботу. Сьогодні тут порожньо. У центрі позашкільної освіти на 9 днів призупинили навчання. Тут уже була карета скорої допомоги, була патрульна поліція, машина оперативників. І, собственно, я прийшла в той момент, коли вже виносили тіло дитини. Общалась потім в соцсетях з батьками дітей, які вводять дітей в цей же кружок. Вони всі в шокі. Ніхто не розуміє, як це відбувалося, не змогли спасти дитину. Директор центру розповідає, заняття з хореографії розпочалися, як завжди, о півдні. Після розминки одній з дівчаток стало зле. Дитина знепритомніла. До неї підбігла керівник гуртка, почала їй робити штучне дихання, масаж серця. Швидка констатувала біологічну смерть. Попередньо нам сказали діагноз рефлюкс, але це попередній діагноз, якби. Кінцевого діагнозу ми не знаємо. Ліана – четвертокласниця. Завтра їй мала би виповнитися 10 років. У школі, де навчалася дівчинка – траур. Однокласники з батьками збираються на похорони. Директор каже, Ліана була доволі активною і товариською дитиною. Дівчинка не хворіла. Дівчинка була життєрадісна. Завжди була в колективі. І у школі, і в центрі позашкільної освіти кажуть, дитина ніколи не скаржилася на здоров'я. Що стало причиною смерті, вивчають правоохоронці. Чекаємо на висновок експертизи. Після експертизи може буде встановлена причина смерті дитини. Сьогодні ввечері стали відомі результати експертиз. Смерть настала в результаті хвороби, проти якої слідчі не розголошують. У центрі позашкільної освіти розпочали своє розслідування. Хореографа від роботи не відсторонили. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Від сьогодні у місті Шостка на Сумщині зачинені всі школи. Діти пішли на канікули через грип. Триватимуть вони до кінця тижня. І хоч по області підпоріг не перевищений, кажуть медики, все ж таки вирішили запровадити карантин. За минулий тиждень на грип захворіли понад 250 дітей. Так само карантин оголосили у Чернівцях, Ужгороді, Калуші Івано-Франківської області. Загалом же по Україні від початку підсезону на грип та ГРВІ занадужило майже 3 мільйони людей, 25 померли. Епідемічні пороги перевищені у 3 областях – Житомирській, Одеській та Сумській. В деяких містах, наприклад, це міста Суми, міста Лебедин, Рамни та Конотоп, це міста обласного підпорядкування, від 7-10% до 50-70% перевищений підпоріг, але це теж відповідає сезонному рівню. Попередня доба на Донбасі минула відносно спокійно. Лише один ворожий обстріл. Із гранатометів та кулеметів російські найманці вдарили по опорних пунктах українських військових неподалік Новотошківського. Ніхто з армійців не постраждав. Наші захисники були змушені відкрити вогонь у відповідь. Двоє бойовиків знищені. На позиціях армійців на Світлодарській дузі побував Ігор Левинок. Справа видно стріляють, зліво видно, як трасер б'є. Світлодарська дуга – передові позиції українського війська в засніжених степах Донбасу. Тут окопна війна не припиняється ані на день. Виснажлива і підступна – це коли тиша раптово уривається. Десь із боку ворога лунають кулеметні черги та поодинокі постріли. А отже, небезпека тут чатує на кожному кроці. Можливо, хтось із наших бійців потрапив у ворожий приціл, хоча дуже часто окупанти відкривають безладний вогонь, прострілюють місцевість або ж гатять під дією оковитої. Активна стрільба відбувається як і вдень, так і вночі. Ну, це більш стрільба такого провокативного характеру. Хлопці на неї зачасту не відповідають, але коли вже є реальна загроза їхньому життю, реальна загроза десь прориву, тоді вже хлопці починають відповідати. П'янство їх, бачу, там процвітає, дай Боже. В їх вийшов чоловік на позицію, піднявся на найвищий бугор, п'яний, ледь на ногах тримався, шатався, автомат падав. Показував неприлічні знаки нашим товаришам. Павлові 24. Мешкає на Житомирщині, хоча народився в російській Тулі. Мати українка, батько росіянин. На фронті армієць із 15-го року. Не змирився з агресією країни, в якій має чимало родичів. Писали, за чим я вбиваю своїх братів, сестер, типу, вроді того.
Я не хочу общатися, хай не общаються. Я коліна кланятися не буду нікому. На позиціях багато бійців, які в армії, підписали вже другий чи третій контракт. За плечима запеклі бої за Дебальцеве, біля Мар'їнки та під Маріуполем. Армійці кажуть, війна забирає чимало сил і здоров'я. От тільки жага до перемоги не спадає. Адже за неї хлопці віддали задосить, щоб не поступатися жодними принципами. Та куди ж, Росія вже так зачавила з усіх сторін, що вона, я думаю, ще довго не протримається. Ну, хай рік-два і буде відступати. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Столичний будинок актора закривають на реставрацію, а творчі колективи виселяють. Ця будівля – культова споруда Караїмів, так звана Кенаса. Багато років була творчим майданчиком для акторів, поетів та музикантів. Співробітники переконані, під шум реставрації будинок у них відберуть, тож вирішили відстоювати свою святиню. Приміщення знаходиться в прекрасному стані. Ви можете зняти потім, і щоб всі побачили. Але кажуть, що воно непридатне для використання. Одна з перлин історичного Києва – Караїмська Кенаса, спроєктована видатним архітектором Городецьким, як зовні, так і всередині справді виглядає неушкодженою, жодних слідів руйнації. Орендатори кажуть, підтримують історичну пам'ятку в належному стані, регулярно проводять ремонтні роботи. Кенаса є культовою спорудою Караїмів, невеличкого тюркського народу, що мешкає переважно в Криму. Співробітники будинку актора запевняють, що Караїмська громада ніколи не мала претензій до орендаторів, а навіть навпаки віддячувала за збереження їхньої святині. Караїмська громада, вона все це цінує і вона нам дуже завдячує цим, от таким нашим ставленням до цього. А сьогодні вони просто перебувають в розпачі, тому що, я ж кажу, питання реставрації будівлі, воно все відбувається за їх спинами. З ними не те, що не погодили там якусь документацію, да, їх взагалі не поінформували про те, що щось збирається робити з їх національною святиною Караїмською громадою. Вони ображені. За рік тут відбувається близько сотні культурних заходів. Невеличкі творчі колективи, молодіжні театральні лабораторії, які не мали змоги вийти на велику сцену, представляли свою творчість глядачам саме тут, у камерному залі будинку актора. В будь-якій країні є столиця, і в столиці обов'язково є будинок кіно, будинок актора, будинок художника, розумієте? А тут ну просто ситуація дивна, коли просто не підписують з будинком актора договір, тобто фактично анулюють його, навіть не спитавши ні людей, ні порадившись з суспільством. Зі своїми вимогами співробітники будинку актора прийшли сьогодні на пікет до столичної адміністрації. Втім, гарантії, що оренда буде продовжена, так і не отримали. Заступник голови КМДА Валентин Мондрієвський переконує, що реставрація не зіпсує історичні пам'ятки, жодних торгових центрів чи офісів у будинку не буде. А питання, хто надалі орендуватиме перлину історичного Києва, вирішуватимуть вже після реставраційних робіт. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Лідер венесуельської опозиції Хуан Гуейдо, який оголосив себе тимчасовим президентом, закликав до загальнонаціональних протестів уже цієї середи. Нового лідера країни офіційно визнали ще Ізраїль та Австралія. Відтак, уже 21 країна у світі підтримує венесуельську опозицію. І ще 7 європейських держав погрожують назвати Гуейдо президентом, якщо в Каракасі не оголосять нових виборів протягом тижня. Тим часом Ніколас Мадуро взяв участь у військових навчаннях у штаті Карабобо. Так диктатор хотів виказати підтримку армії на тлі внутрішньої кризи в країні. Він особисто проїхав на бронетранспортері, а потім стежив за демонстрацією військової техніки, більшість якої подарували росіяни. Однак на цих кадрах видно, що участь у вишколі взяли лише кілька сотень армійців. Нагадаю, раніше лідер опозиції Хуан Гуейдо пообіцяв амністію військовим, які перейдуть на його бік. Дональд Трамп відкрито обговорював можливість воєнної операції у Венесуелі, заявляють конгресмени. Але поки що Штати діятимуть за допомогою дипломатії та економічного тиску. Наскільки рішуче налаштований президент США і яка роль у цьому віцепрезидента Майка Пенса, розповість Дмитро Онопченко.
Військового втручання у Вашингтоні наразі не планують, пише сьогодні американська преса. США поки що впливатимуть на Ніколаса Мадуро економічними та дипломатичними заходами. Наприклад, під ударом опиняться нафтові та офшорні активи. Але Дональд Трамп налаштований рішуче, заявив пресі впливовий республіканець Лінсі Грем. Він сказав, Трамп ще кілька тижнів тому обговорював із ним можливість використання військової сили. І був здивований, коли сенатор запропонував бути акуратнішим. Мовляв, радикальне рішення може викликати занадто багато проблем. Ця розмова відбувалася задовго до того, як події у Венесуелі загострилися, а Гуайдо взяв на себе обов'язки президента, і тепер зрозуміло, чому Дональд Трамп так наполегливо цікавився думкою сенатора. Газета Wall Street Journal провела власне розслідування і з'ясувала, американська влада ще кілька тижнів тому розробила секретний план щодо підтримки опозиції у Венесуелі. Джерела в Білому домі повідомили журналістів Wall Street Journal, що в ніч з 22 на 23 січня особисто віце-президент США Майк Пенс телефонував лідерові місцевих опозиціонерів і спікерові парламенту країни Хуану Гуайдо. Пообіцяв повну підтримку США, якщо він оголосить, що бере на себе владу в країні. Нібито саме цей дзвінок з Вашингтона і дав початок усім подіям. Гуайдо оголосив себе тимчасовим главою держави, а Штати, Канада і ще кілька країн заявили про його визнання. Бо цей крок теж був узгоджений заздалегідь. Якщо вірити газеті, то й подальші події у Венесуелі теж ретельно розплановані. Вашингтон, Брюссель та їхні союзники вже визначили, як діятимуть, якщо Мадуро погодиться на дострокові вибори, що вдіють, якщо він чіплятиметься за владу, чи, гірше того, піде на силовий сценарій. Але тут є біла пляма. Багато залежить і від того, як поведеться Росія. Чи вибере сирійський сценарій, щоб до останнього підтримувати Мадуро, як зараз Асада. Поки що в Кремлі спростували інформацію агентства Reuters, яке писало, у Мадуро вже зараз російська охорона. А співробітники російської приватної військової компанії, ймовірно, угруповання Вагнера, нібито відправлені до Венесуели для підтримки режиму. У Москві поки називають це качкою. Але якщо і справді вирішать утримувати Мадуро при владі, прикриваючись фразою «нас там нет», то ситуація може ускладнитися ще більше. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Червоні шалики проти жовтих жилетів. Близько 10 тисяч французів вийшли на демонстрацію в Парижі напередодні. Вони не погоджуються з діями жовтих жилетів, акції непокори яких здебільшого закінчувалися погромами. Демонстранти несли банери з написом «Зупинити насилля» і прапори Франції та Євросоюзу. Скандували так – демократії, ні революції. Окрім агресії жовтих жилетів, громадяни не поділяють їхніх вимог щодо повалення французького уряду. Кажуть, для них поворотною точкою протеста стало пошкодження минулого місяця однієї з візитівок Парижа – Тріумфальної арки. Рекорд з продажу екологічних авто встановили в Норвегії. Дорогами країни роз'їжджають 200 тисяч зелених машин. Це на 10% більше, ніж у 17-му. І не в останню чергу завдяки урядовій політиці. Електромобілі в Норвегії не оподатковують. Відтак вони значно дешевші за аналогічне авто на бензині чи дизелі. Крім того, у багатьох населених пунктах для екоавтівок пропонують безплатне паркування – а подекуди і безплатне підзарядження, і право користуватися смугами для громадського транспорту. Прощавай вугілля. У Німеччині підраховують, скільки коштуватиме країні відмова від вугільної енергетики. Зробити це не пізніше, до 38-го року, напередодні рекомендувала спеціальна урядова комісія. Тетяна Логунова продовжить. У містечку Лаузиц, що під Берліном, тільки й розмов про відмову від вугільної енергетики. Тут розташована одна з найбільших електростанцій країни, що працює на вугіллі. Місцеві побоюються, що після її закриття регіон потерпатиме від економічного занепаду та безробіття. Вони тільки обіцяють, а зрештою тут залишаться самі пенсіонери. Молодь поїде звідси шукати роботу деінде. Думаю, для нас це буде гірше. Мені вже 81 рік, але молоді потрібні робочі місця. Де гарантія, що все буде так, як на папері? На папері все виглядає оптимістичніше. Експерти спеціальної урядової комісії, які майже півроку розробляли рекомендації, обіцяють, Німеччина в змозі відмовитися від вугільної енергетики. Щоправда, ця відмова буде тривалою в часі та недешевою.
Перехідний період – майже 20 років. Витрати – десятки мільярдів. Точної цифри, скільки коштуватиме Німеччині відмова від вугільної енергетики, достеменно не може назвати ніхто. Є лише попередні розрахунки – не менше, ніж 40 мільярдів євро. В уряді вже запевнили – гроші є. 40 мільярдів підуть на дотації землям, де закриють вугільні електростанції. Ці кошти місцева влада зможе використати для розвитку нових галузей економіки та створення робочих місць. Молоді, яка втратить роботу, обіцяють за державний кошт допомогти опанувати нову професію. А співробітників, яким на момент закриття станції залишиться кілька років до пенсії, відправлять на відпочинок раніше і виплатять компенсації. Рекомендації, які розробила комісія, допоможуть регіонам мати індустріально-політичне майбутнє і без вугілля. Для нас це важлива передумова. Втім, рекомендації комісії ще потрібно оформити в законодавчі акти. Політики обіцяють зробити це вже найближчими тижнями. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». До 58 зросла кількість жертв внаслідок прориву дамби у Бразилії. Напередодні знайшли ще один автобус із загиблими. Понад 300 осіб вважають зниклими безвісти. В районі Лиха триває масова евакуація. Свої домівки змушені покинути 24 тисячі людей. Через дощі існує висока загроза прориву ще однієї греблі. Тож рятувальну операцію тимчасово зупинили. Аномальна спека в Австралії продовжує бити температурні рекорди. У місті Аделаїда стовпчики термометрів сягнули позначки плюс 47. У кількох містах людям довелося виїхати з домівок через загрозу пожеж. Страждають від спеки не лише люди. Співробітники зоопарків годують тварин замороженими фруктами і наповнюють басейни холодною водою, щоб убезпечити його мешканців від теплового удару. Місцева влада просить людей не перебувати довго на сонці і завжди мати при собі питну воду. Вперше в Україні волонтери розпочали безплатні тренінги невідкладної допомоги травмованим тваринам. Виявляється, поводження з чотирилапами, в яких переломи, опіки чи отруєння, має свої особливості, які Ольга Клюєва розповість. Як допомогти тварині і при цьому самому не наразитися на небезпеку? Інструктор на муляжі собаки демонструє техніку штучного дихання. В подальшому ми повинні провентилювати легені. Легені вентилюються через ніздрі у тварин, у собак, враховуючи їхню анатомію, тому що собака ртом не дихає, собака дихає тільки носом. Усе майже так, як і з людьми. Щоправда, братів менших треба ретельно продезінфікувати і зафіксувати. У критичному стані навіть найдобріші тварини можуть бути небезпечними для рятівника. Треба знати алгоритм дій. В першу чергу, безпечний для себе. І, в принципі, по фізіології все дуже схоже на людину. Олександра рік прослужила медичним інструктором у зоні бойових дій на Донбасі. Зараз дівчина опановує нові навички порятунку тварин. Я стикнулася з тим, що я маю навички надання першої домедичної допомоги в зоні АТО, тобто з людьми я працювала. А з собаками мені було дуже складно. Найважче – це те, що ти не можеш пояснити, що тобі буде зараз боляче, і я тобі зроблю все класно, щоб ти вижив. Зрозуміло, що цього не можна отримати. Більшість чотирилапих, які травмуються та гинуть в Україні – це жертви наїзду автомобілів та отруєння догхантерами. Тому окрему увагу на тренінгах присвятили протиотрутним заходам. Це отруєння, які проводяться зазвичай догхантери, і цивільне населення не знає, що з цим боротися. Насправді проблема досить бічова. Google і YouTube просто взриваються від таких страшних відео, коли отруюють саме собачок. Проста маніпуляція, ми можемо знати, знаємо, які протиотрути ввести, як розрахувати на тваринку. І, будь ласка, рятуємо і веземо в клініку. Такі тренінги українські волонтери запозичили в американських кінологів. У Європі та США майбутні власники проходять їх, перш ніж придбати домашнього улюбленця. В Україні культура допомоги тваринам тільки починає розвиватися. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал «Інтер». Якщо є бажання, обмежень бути не може. Так вважає житель селища Полини на Житомирщині. Попри травму, спортивні здобутки Сергія Лебедя знає вся країна, а його сувеніри навіть за її межами. Анастасія Старовойт розкаже більше.
Сергій після закінчення університету мав здобути фахтехнолога. Натомість після першого курсу дістав серйозну травму, купаючись із друзями у водоймі. Пригнув воду щучкою, ну як в нас кажуть, щучкою, і вдарився головою об дно і зламав 6-й шейний хребець. Життя помінялось кардинально. Після травми хлопець активно займався собою, щоб стати на ноги, а згодом вирішив відкрити власну справу. В Сергія була ідея виготовляти сувеніри, однак на її реалізацію бракувало грошей. Тоді написав бізнес-план і поїхав здобувати грант. І в нього вийшло. Почав втілювати задум на практиці, і справа пішла. Можу так похвалитися тим, що наші вироби поїхали вже в Америку, поїхали в Німеччину, в Англію, в Лондон, навіть там жіночка замовила. Крім власної справи, Сергій навчає інформатики діток з інвалідністю. А ще він успішний спортсмен. Здобув призові місця в змаганнях з тенісу, армреслінгу, а нещодавно освоїв гру боча з переліку паралімпійських видів спорту. Якось по боча я завжди займав або там друге місце, або третє. Іменно в 2019 році, вже ось буквально 4 дні назад, ми були в Житомирі на змаганнях. Це таке якби міжнародне змагання. Перший раз я зайняв перше місце і дуже горжусь. Справу Сергія підтримує вся родина, але ідеї придумують і втілюють переважно разом з дружиною. Знайомство в інтернеті поєднало їхнє життя. Приїхала, перше побачення було, потім зрозуміла, що хочу приїхати ще раз. І таким чином ми залишились разом, і ось вже 6 років разом. Я не знала, що, наприклад, людина на інвалідному мізку може робити стільки багато справ, як робить Сережа. Я намагаюся брати з нього приклад. У планах сім'ї працювати і розширювати масштаби. Кажуть, єдине, чого бракує, це часу і коштів на реалізацію всіх ідей. Анастасія Старовойт, Василь Мановщуков, новини, телеканал «Інтер». У Парижі попрощалися з плюшевими ведмедями, які 3 місяці прикрашали вітрини і тераси ресторанів у кварталі Гобелен. Хто і навіщо оселив їх там і куди тепер вирушать 160 клишоногих, розповість Ольга Жидецька. Ці милі велетні оселилися на вулицях кварталу Гобелен торік у листопаді. Вигадав незвичайну акцію місцевий житель і затятий шанувальник плюшевих ведмедів месьє Філіп. Щоб кожен досхочу міг погратися і пообійматися з добродушними товстунами. Ідея зажила такої популярності, що коли настав час прибирати іграшки, місцеві активісти вирішили влаштувати їм прощальну вечірку зі справжніми музиками і частуванням. Я сам прихильник плюшевих ведмедиків, і це мене особливо зворушує. У кого з нас у дитинстві не було ведмедика? Це об'єднує людей і згладжує розрив між поколіннями. Сьогодні ми побачили, що найбільше цікавилися ведмедями не діти, а дорослі. За словами організаторів, попрощатися з улюбленцями прийшли гості віком від 2 до 102 років. Серед них і чимало іноземців. Акція пройшла на славу. Людей зібралося багато, але всі помістилися. Жодних проблем не виникло. Думаю, це спонукатиме цих ведмедів запросити їхніх родичів, також завітати у квартал Гобелен. Адже це чудове місце. Повернення клишоногих на вулиці кварталу Гобелен натхненник ведмежої навали обіцяє вже навесні. Поки що ж іграшки виперуть і прочепурять до нової зустрічі із шанувальниками. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Гільдія кіноакторів США назвала найкращий фільм 2018-го. Головну премію за найкращий акторський склад у художньому фільмі отримала кінострічка «Чорна пантера» режисера Райана Куглера. Окрім цього, блокбастер отримав ще одну нагороду – за кращу каскадерську команду. Найкращою актрисою, за версією гільдії, стала Глен Клоуз за роль у фільмі «Дружина». А приз за найкращу чоловічу роль отримав актор Рамі Малек, який зіграв Фредді Меркюрі у стрічці «Богемська рапсодія». 25-та церемонія вручення премії гільдії кіноакторів традиційно відбулася у Лос-Анджелесі. Підсумковий випуск новин на нашому каналі традиційно о 20-й. А я прощаюся до завтра. Гарного вечора.